шаришь. Когда шаришь про спорт. Доброго дня, друзі! Навіть дуже-дуже-дуже дня, я навіть не знаю, як це можна це описати. Ну, ми про... По погоді сьогодні... РВС Банк вже... грає другий поєдинок поспіль. Ось сюди перед Екліпсу. Перший момент. На жаль, ніякого продовження немає. Є ще є передача момент! 1-0! О, забивають Екліпси на 7-й хвилині. Буває 42-й номер, Ігор Верещак. І чи буде удар? Є удар, рикошет, рикошетик. І відкладений. Ще можна пробити, чи буде удар? І момент який! О, 2! Удар, є удар по воротах. Знову втрата. Передача і момент, що буде? 13 рахунок на 11 хвилині. І тайм-аут для гравців. РВС Банк. І гол забиває 7-й номер. Віталій Макарчук з гольової передачі. Віталій Макарчук з гольової передачі 8-го номера Лан. Удар по воротах. Немає ніякого удару. Застраховані гравці Вікторі в один вихід. Момент. Можна бити удар. Що, можна пострілити? Є удар навіть по воротах. Слідиці може бути добивання. Ще шанс. Ось воно приховане. 2-2. Ой-ой-ой, який сильний прохід. Ніс від гол. Удар. Ні, немає забутоні вчав. Ого, як не вийшов. Добре, удар. Воу. 3-1, друзі. 21 хвилина. Гол забиває... Так, голос по Олег Бойтенко, так? Так. Удар, є удар, але ні, ніч на лінії. Шансом! Ні, не вдається, все ж таке. Острільна передача повертається, де голові місюки. Ворота атакує її. Голкіпер. Передача, але ні. Пас, який момент, але ні, знову. Кіпер РВС Банку може помилитися, але... Так, все ж таки є помилка, передача, але ні. Гравцю, коли ти виглядь, розібрався, яка передача п'ятою. І може бути продовження. Є удар, але ні, на місці тут голкіпер. Рятує команду. І ще передача, ще одна, гол. 4-1, друзі, забувайте гравці колективу. Екліпс, гольова передача Сергій Рупин, 36-й хвилині, і... Вот, чому не забуде Резбан, хоча б ще один м'яч. І ось момент. На 5-й м'яч удар, 5-1. Тридцять дев'ята хвилина. Віталій Макарчук. Удар. І не одні. Чистий відбір. 2-1 вихід. Чи це буде удар? Так це буде удар, але ні, сейв від гол. І закидання перед. Чи є прийом? Удар заблоковано. Колективи Екліпсі та їх з перемогою на РВС Банк намагається.
шаришь. Когда шаришь про спорт.